Сьогодні у нас незвичайна зустріч. Сьогодні ми поринемо у світ вишуканої досконалості та романтизму. Сьогодні ми поринемо у світ класичної музики. Романтичне сопрано – це тембр звучання голосу нашої неймовірно чарівної героїні Мар'яни Боднар. З першої зустрічі мимоволі звертаєш увагу на витонченість образу та манер співачки, а чарівне звучання її голосу зачаровує з першого звучання, і ти мимоволі потрапляєш у світ романтизму та неймовірних музичних злетів. Oh,
мене ліричне сопрано, яке, я думаю, за кілька років буде перейти в драматичне сопрано. І взагалі я люблю опери і арії, де є драма. Я люблю трохи переживати це все. Все залежить так само від репертуару, від арії, тому що одне підходить, друге не дуже підходить, друге, третє не подобається. Треба все, це таке особиста справа, підбирати. В Ужгороді виступ Мар'яни зібрав безліч шанувальників. Приємно, що в нашому місті стільки поціновувачів справжньої класичної музики, адже в залі не було жодного вільного місця. В супроводі талановитого та досвідченого акомпаніатора Мирослави Пал співачка просто полонила публіку виконанням музичних творів Моцарта, Шумана, Шуберта, Штрауса та інших відомих на весь світ композиторів. Мені завжди подобалося шукати різні, я завжди аналізую свій голос, шукаю різні техніки, підбираю, як мені зручно, незручно, що мені підходить. Ну і здальше робимо концерти час від часу тут, але час тобі за кордоном робила. Ну зараз я так приїхала зробити тут концерт. Я співала в Римі, різні концерти, сцени клали і з різними оркестрами, і з Ренцо Джак'єрі, це великий такий режисер, який на Веронській опері працює, і в Метрополітіні ставив вистави. Він так само в нас приїжджав, ставив виставу, дуже-дуже хороші відгуки мені про мене говорив. Потім я була на фестивалі у Любику в Німеччині, на самому півночі, це був фестиваль того регіону. Так само співала, виступала в Польщі, виступала трохи в Словаччині. Мар'яна народилась в Тернополі, проте згодом переїхала до столиці, де навчалась в Києво-Могилянській академії, а пізніше вступила до Київської консерваторії. Проте мрією співачки була Італія. І, на щастя, обставини склались так, що Мар'яні випала нагода переїхати до Риму, де вона вступила до омріяної консерваторії. Народилася я в Тернополі. По закінченні школи поїхала навчатися до Києво-Могилянської академії, до Києва. Один час на другому курсі я пробувала поступати до Київської консерваторії, брала уроки на Євгенії Юрмірошниченко, займалася в Тернополі, ще паралельно наїжджала так з одною викладачкою, але я тоді так серйозно не придала тому великої дуже сильної уваги. Але в мене завжди була мрія поїхати до Італії вчитися, тому що я завжди так собі уявляла, що там, де народжений Бельканто, тільки там мене можуть навчити, можуть мені все пояснити. І в мене такий аналітичний склад розуму, мені треба технічно пояснювати, як працює взагалі механізм, голосовий апарат, все для того, щоб видавати нормальний звук. Thank you.
На думку нашої талановитої героїні, досконалості немає меж, тому вона весь час розвивається та вчиться. Кілька років Мар'яна проживала в столиці Австрії – Відні, де вона відвідувала майстер-класи, шукала різні техніки та старанно працювала над собою, що пізніше привело до неймовірних результатів. Мар'яна пройшла нелегкий відбір і стала співачкою хору Віденської опери. Я коли приїхала до Вікторії Лукениць, вона мене посадила більш на такий низький репертуар і створила якби мені такий нижній регістр, розвила його середину. І буквально наступного року був дуже великий конкурс на відбір в хор, в Віденську оперу, і мене туди взяли. І я 2 роки там проспівала, брала участь в кількох нових постановках, ну і паралельно так само майстер-класи різні брала, їздила. Тобто це таке постійне навчання, навчитися співати досконало, сказати, що я вже вмію співати, нема такого. Постійно. Це постійне навчання, постійне вдосконалення. І мені завжди подобалося шукати різні... Я завжди аналізую свій голос, шукаю різні техніки, підбираю, як мені зручно, незручно, що мені підходить. Мар'яна обожнює французьку музику. Каже, що для неї це простір, в якому її голос може звучати в повну силу.
У французькій романтичній музиці, за словами співачки, може розвернутися душа. Італійська ж музика дуже технічна, проте і її Мар'яна виконує бездоганно. Я дуже люблю французьку музику. Я люблю дуже сильно Моцарта, він дуже складний, але мені дуже подобається філігранність, чистота звуку, яка потрібна у Моцарті. Ну, але я найбільше віддаю перевагу романтикам і саме французькій музиці, тому що там душа є, там є де розвернутися. Італійська, наприклад, якщо подивитися Бельканто, від Беліні там, до Верді, до реалізму, вони більш дуже технічні, там все має бути вивірено, вичистено, там стільки там вокалістів, стільки там тягнути, стільки не довше. А у французькій може ці душа може розвернутися і співати, от як трактувати ту музику, як їй хочеться, як відчувається. Тому я дуже люблю Масне, це мій улюблений композитор, Деліба, Гуно. Сьогодні ми побували в іншому просторі, в світі класики, вишуканості та краси. За словами нашої сьогоднішньої героїні, класичну оперну музику слід вміти цікаво подати. І сьогодні в нас була нагода переконатись, що Мар'яна робить це неперевершено. Музику цю треба подавати цікаво. Її можна і дитина любити. Це дуже, дуже цікавий світ, набагато цікавіше, ніж попса чи що-небудь таке схоже. Звичайно, мені дуже подобається саме кросовери різними, наприклад, жанрами музичними, можна з роком, там, може бути і з попсою, наприклад. Луна тут це є оперна попса. Так? Є, можна по-різному подавати, щоб вона буде смачно. Це не обов'язково, що це нудно, не цікаво і якийсь замкнений простір. Будь-хто може любити оперну музику. Дякую, що були з нами. Дивіться нас щонеділі на телеканалі «Тиса-1».